Вже зранку машина крива з водоканалу стояла в одному з дворів житломасиву «Макулан». А в ній необхідне обладнання спрут і хлопці, які добре знають, як ним користуватися. Сьогодні у списку на роботи з обмеження водовідведення з десяток квартир. З них найменша сума боргу – 1200, загальна – більше 20 тисяч гривень. На підприємстві зазначають, подібні жорсткі заходи застосовуються до абонентів, які мають заборгованість понад 500 гривень. Але до цього з неплатниками проводиться обов'язкова попереджувальна робота. Адже мета підприємства – забезпечити споживачам подачу води і водовідведення, а не відключення і обмеження послуг. З боржниками ведеться постійна робота, досудова, така як поадресна, вручаються приписи про наявні заборгованості. Так, у липні місяці було доставлено 1062 штуки приписів на суму більше 855 тисяч гривень. Ведеться роз'яснювальна робота. Так, у липні було проведено 8 сходів з мешканцями багатоповерхових будинків. Постійно розклеюються об'яви на під'їздах про своєчасну оплату за отримані послуги. І об'явлення постійно ж розвішуються. І так в лічних бесідах, особливо, коли вот увидишь, повесил водоканал объявление, вот такие-такие квартиры. Значит, я как старшая по дому уже иду, в чем дело? Вы понимаете, что ну так нельзя, и все, там какая причина? Коли попередження і вмовляння залишаються непочутими, тут без варіантів. Система спрут швидко і надійно блокує вихід стічних вод з квартири. Роботи по ограниченню услуги водоотведения нашим предприятиям продолжаются ежедневно. Составлен городской график отключения услуги водоотведения. Согласно этого графика ведутся работы. За июль месяц было отключено порядка 80 абонентов, то за три дня августа месяца уже отключено порядка 20 на сумму более 40 тысяч гривен. Хочу обратиться к абонентам, которым ограничили услугу водоотведения. Не пытайтесь своими силами восстановить работу системы, поскольку вмешательство в систему водоотведения домовую, то есть может привести к затоплению квартиры. Водопостачальники стверджують, іншого виходу немає. Для підйому води, її очищення і подачі в квартири необхідна в першу чергу електроенергія, яку підприємство купує за гроші. Тому заборгованість перед енергетиками призводить до наслідків, які частина криворіжців вже встигла відчути на собі місяць тому, коли в кількох районах міста було припинено подачу води. Але тоді місто допомогло вирішити питання із заборгованістю Кривбасводоканалу перед Дніпрообленерго. Щоб цього не трапилося вдруге, у Кривбасводоканалу закликають всіх боржників розрахуватися за надані послуги. А щоб це зробити менш болісно для власного гаманця, є можливість реструктуризувати борг. Звертається на відділ наш, на інспекцію, яка знаходиться за адресою Чорняховського 1А, має при собі документи, тобто копію паспорта, ідентифікаційного коду. Ми заповняємо договір, де розписуємо, чи на весь, на всю суму заборгованості, чи боржник частично сплачує вже на залишок, розбиваємо йому на 3-6 місяців і заключаємо цей договір, і людина оплачує як текущий платіж, так і по договору заборгованості. У разі, якщо каналізаційну трубу все ж перекрили, повернути її в робочий стан можна лише за умови повного погашення заборгованості і оплати понад 900 гривень за зняття перекриття. Але краще цього не допускати і негайно оформити субсидію. Шановні наші споживачі, звертаюся до вас з проханням. Своєчасно оплачуєте отримані послуги водопостачання та водовідведення, не накопичуйте борги, тим самим ставивши під загрозу безперебійно та цілодобово надання послуги водопостачання та водоведення в нашому місті. Отримати справки та стан розрахунку по своєму особовому рахунку можна, звернувшися на інспекцію за адресою вулиця Чорняховського 1А. Ми завжди готові відповісти на всі ваші запитання.